Вони знайомі вже 20 років, і раптом пролунав той самий тривожний дзвінок. Микола В'юк важко поранений, він у лікарні і залишився без ніг. Андрій Чобіт практично щодня відвідував друга та слухав його розповіді про війну. І кожен раз дивувався тому, як можна пережити стільки жахів та залишитися таким сильним оптимістом. Тому розповів таку цікаву історію про останній бій його, в якому він полонив 10 росіян в бою. В тому бою він був важко поранений. І ті наслідки він втратив обидві кінцівки ніг. Усе почалося з ідеї репортажу. Андрій записав на телефон спогади Миколи, але боєць був проти публікації. Тоді його друг вперше в житті сів писати. Спершу це був невеличкий нараз про дитинство В'юка. Веселий та саркастичний спеціально, аби розрадити товариша у важкий час. Така ідея в мене визріла, що напишу я невеличку йому таку підтримку про його дитинство. І Миколі це сподобалось. Він каже: о, круто. Я вирішив продовжити далі. Коли ми навіть вже дійшли до цього розділу, до самого такого кульмінаційного, я кажу так: Микола, ти ж розумієш, я ж напишу все в деталі. Ну, опишу все. Він каже: ну добре, нема проблем. Оповідь за оповіддю, і так народилося 28 розділів про життя Миколи В'юка. Першими читачами були дружина автора та сам герой зі своєю коханою Мар'яною. Жінка пригадує, що чекала нового наросу, немов дитина. А коли разом з чоловіком читала, то приховати емоції вже не могла. Я зразу на великих надій не покладала. Тобто, ну, хочуть, хай пишуть, але коли я побачила очі мого чоловіка, коли я побачила, як він загорівся і як з яким бажанням він чекав кожен розділ, і ми почали разом читати, дійсно, воно читалося на ура, воно читалося дуже легко, і ми дійсно чекали, як це, як вихід нової серії серіалу. Були розділи, в яких хотілося і плакати, і сміятися, були розділи, які плакала, і я не могла його дочитати до кінця. Ця книга, як вона дуже унікальна. Вона для мене, я казала, для мене це вона важка книга, важка як морально, так і психологічно, того, що коли ми читаємо кожне речення, кожне слово, я під тим реченням маю, ну, бачу ту історію, яку ми пройшли. Що воно переросте так серйозно, то якось ніхто того не очікував, ні Андрій сам навіть того не очікував, що воно так вийде. Там багато цікавого такого є. Напевно, що про народження сина, там, де оцей розділ такий, він цікавий був, смішний, правда. Там все на реальних подіях, там нічого видуманого немає. Там тільки змінені назви населених пунктів і імена. Саме тоді рідні Андрія Чобіта і вирішили, що усі 28 розділів треба об'єднати в книгу. І почали працювати над проєктом «Сержант В'юн» без перебільшення усією сім'єю. Адже участь у її створенні взяв навіть син школяр автора. Верстка, друк, обкладинку робив наш син Остап, який є, він ще вчиться в школі, але вже дуже гарно займається дизайном. Тато Андрія говорив, редактор Наталка Чобіт, художня обкладинка Остап Чобіт, автор Андрій Чобіт, каже, так буде не гарно, але ну, насправді так сталося, так і є. Від першого нарису до готової книги минуло лише півроку, і Андрій зізнається, що писав її одним подихом. Каже, для нього це не лише історія друга. Його герой став збірним образом усієї України. Презентація сержанта В'юна стала справжнім фурором. Кожне слово книги – це реальний спогад людини, яка була на нулі і вижила. Військові подарували головному герою прапор, підписаний Залужним, а від самого проєкту – захваті, адже впевнені, що це історія, яку ми зберегли для майбутніх поколінь. Автор написав зі слів тої людини, яка безпосередньо була в пеклі війни і безпосередньо відчувала все на собі. Важливо, тому що, я говорю, кожне покоління, молодь, вони повинні знати, розуміти і шанувати подвиги героїв, воїнів тепер сучасності, воїнів сучасності. Книгу «Сержант В'юн» може придбати лише на презентаціях та в інтернеті. Ті, хто вже встиг її прочитати, запевняють, що це бестселер, який вартий того, аби його переклали усіма мовами світу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, «Правда тут», Львів.